Він тікав від війни, але на мирній території зіштовхнувся з іншими негараздами – побутовими. Це переселенець з Донецьку Кирило Фільчаков. На Хмельниччині вже рівно рік. Каже, найскладнішим для нього та інших мігрантів зі сходу Криму виявився пошук житла. Отримати кімнату у гуртожитку він не зміг. Плата ж за однокімнатну хрущівку з'їдала майже всю зарплату. Зараз вартість кімнати, вона, якщо ви за 1200 гривень знайдете, можна і менш, за 1200 з комунальними, це буде, можна вважати, що вам дуже крупно пощастило. 4 місяці тому при облдержадміністрації створили спеціальну посаду – радник з питань внутрішньопереміщених осіб. Ним став Олег Майданюк. Посадовець каже, від початку осені організував чимало зустрічей з переселенцями у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Полоному, Славуті, Нетішині, Дунаєвцях та Старокостянтинові. 90% їхніх проблем вдалося вирішити, зокрема і з наданням тимчасового житла. А от з житлом постійним не все так просто. Якщо мова йде про постійне житло, то це великий пласт роботи для нашої держави. Чому? Тому що є велика кількість людей, в яких житло зруйновано, які на сьогоднішній день шукають вихід, і очевидно, державі потрібно також, перш за все, громадянам ініціювати програми захисту переселенців в таких випадках. Аби переселенці могли нормально існувати на новому місці, в області взяли курс на працевлаштування, а саме на самозайнятість. Людина може себе забезпечити, бути перекарем, ремонт взуття, будівельником, інші такі роботи, де людина не обов'язково має працювати в якійсь структурі і бути залежна від роботодавця. А найбільше ми робимо акцент на самозайнятість. Зовсім не залежати від роботодавця переселенцям все ж невигідно. Мігранти зізнаються, лише за умови офіційного працевлаштування вони можуть отримувати допомогу від держави – близько 400 гривень. Якщо робота нелегальна, а це зустрічається часто й густо, додаткової виплати нема. Людина, яка має право отримувати грошову допомогу від держави, ця людина повинна працювати на державному підприємстві. Тобто, припустимо, що громадянин А, назвемо його так, він приїхав. І якщо він безробітний, то він отримує допомогу 880 гривень, отримує цю допомогу протягом 6 місяців. Після цих 6 місяців, якщо людина знайшла роботу на державному підприємстві, то вона продовжує отримувати допомогу, але вже 50%, тобто 440 гривень. Якщо людина не знайшла роботу або працевлаштувалася без оформлення, то грошова допомога вона закінчується. Мігранти кажуть, їм подобається Хмельницький, проте при нинішньому шаленому зростанні тарифів за комунальні послуги та цін на товари ледь зводять кінці з кінцями. Хоча чимало місцевих жителів так само балансують на межі, за якою бідність. Деяким з переселенців навіть довелося повернутися назад, на окуповані території, бо там принаймні немає проблем з житлом. Якщо економічна ситуація такими, в геометричній прогресії буде погіршуватись, то не залишиться нічого. Тому що просто, я не знаю, виходить так, що в ДНР буде краще жити, ніж в Україні. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.